Як вшановують пам'ять загиблих у Другій світовій на заході та сході нашої країни, розкажуть мої колеги, кореспондентки сьогодні Олександра Стасишин та Ірина Антонюк. І зараз слово Львову. Олександро. Ігоре, від самого ранку львів'яни несуть весняні квіти. Самих учасників та очевидців тих подій практично немає. Здебільшого це їхні нащадки. Кажуть, 9 травня для них – особливий день. Це велика перемога, яка дісталася, особливо для українців, дуже тяжкими втратами. Назвати праздник нельзя, но это был знаменательный день, день победы, что закончилась война, в которой участвовали миллионы людей и погибших. Это очень страшно. У двох місцях – на Марсовому полі та пагорбі Слави. Не обійшлось і без інцидентів. Кілька молодиків пожбурили яйцями у пам'ятний знак з радянською символікою. Днем Победы, ватники. Я вам пропоную покинути дане місце. Однозначно було це провокація. Ну, так людина десь висловила свою незгоду, напевно, з символікою, яка там є. Я задав йому прямо питання, для чого ти це зробив. Він каже, там радянська символіка. Людина ідентифікована і відділку поліції, там складені адмінматеріали. За порядком у місті досі стежать. Понад пів тисячі поліцейських, долучилися до них і громадські активісти, бо напередодні мережею ширилися чутки про можливі провокації. Були чутки, що можливі провокації. Діяти повинна поліція. Ми в разі чого, якщо вони цього не побачать, їм допоможемо. У сусідніх областях теж вшановують загиблих у Другій світовій війні. У Тернополі до міського парку Слави прийшли навіть наймолодші. Віталій разом прийшов зі своїм 6-річним онуком, аби вклонитися загиблим у війні. Коли воювали, мені дуже цікаво. А як виросте, ким станеш? Солдатом. Солдатом. А що будеш робити? Хочу стріляти на пусті. У мене 4 дядьки загинули на фронті. Наразі у нас усе спокійно, а як пройшло усе у Харкові, розповість моя колега Ірина Антонюк. Іро, тобі слово. Лесю, у нас харків'яни спочатку збираються біля меморіального комплексу. Там, на висоті майже 200 метрів, у Другу світову були розташовані спостережні пункти. Звідти почалася визвольна операція Харкова. Тому саме туди в першу чергу несуть квіти. Попри дощ зібралося майже 15 тисяч людей. Для гостей традиційно оркестр та польова кухня. 45-й я зустрів у полосатій формі. Ви бачили це, да? Сів на танк на наш у полосатій формі. І за таким от автоматом поїхав добивати далі. Ну, оце 9 травня, яку ніколи не забуду. Тоді весь світ радувався, бо цвіли яблуні, цвіли груші, цвіли цвіта, і тепло було таке, сонечко світило. Невелика кількість залишилася учасників тієї війни, але майже 1800 людей, які мають можливість сьогодні бути із нами, тому кожного дня ми дякуємо всім ветеранам, які здобували перемогу. Ну і, звичайно, шануємо їх кожного дня. Не тільки 8 і 9, а намагаємося зробити все для того, щоб забезпечити і медичне обслуговування, і медичне лікування, і санаторне лікування. Ну і, звичайно, виділяти фінансову допомогу для того, щоб підтримувати наших ветеранів. У Харкові збиралися біля меморіалу Славу теж багато людей, майже 15 тисяч. Кілька сот принесли фотографії своїх рідних, які воювали. Поряд з ними тримали світлини загиблих на Донбасі. Минулося без сутичок, але трапився інцидент. Одна жінка прийшла із георгіївською стрічкою. Та після того, як з нею поговорила поліція, вона її зняла. Так що йому треба? Чого лезете там?
ми, в принципі, прийшли поконтролювати на наявність забороненої символіки антиукраїнської пропаганди. Як ми бачимо, вже тут представники проросійських рухів розгортали прапори з серпами, молотами, банери вже згорнули, прапор з серпом там несподівано зник. Харків відзначатиме увесь день, буквально за півгодини тут, біля оперного театру, гратиме духовий оркестр. Містяни вже збираються. Ігорю. Іро, дякую, Олександра. Мої колеги-кореспондентки сьогодні зі Львова та Харкова про вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні.